А Київський ранок продовжується, і зараз в нас буде включення з Інною Волніною, яка розкаже про події такі собі екстремальні, можна Саме так так, тому що в Києві сказати. бувають не тільки хороші моменти, про які ми вам розповідаємо, а й цікаві, екстравагантні, екстрені. Тож зараз будемо включатися з нашим журналістом Інною Волніною. Цікаво, Інна вже з нами на зв'язку. Так, доброго ранку, слухаю. Доброго рану, Доброго Інно, ранку. доброго ранку. Чого це ти взагалі з парасолькою? Розповідай. На вулицях Києва йде дощ, тому виходячи на Ага. вулицю, беру з собою парасольку. От бачите, шановні глядачі, обов'язково дивіться за тим, щоб у вас була парасолька, бо на вулиці дощ. Інночко, що ти нам сьогодні розповісиш про вулиці нашого міста? Сьогодні я розповім про неприємні новини. Київ тоне у І так, кияни почали все частіше скаржитися на невивезене сміття. Тільки Ого. у 2019 році від мешканців столиці на контактний центр Києва надійшло 1500 звернень з цією проблемою. Далі Кличко заявив, що ця ситуація вирішена. Крім того, усі обслуговувальні організації, а це керуючі компанії, житлово-будівельні кооперативи, комерційні секції працювати при будинку території. Київ автодор та Бастранс зобов'язані ставити питання зупинок громадського транспорту та переходів. Також Києва наголосив на те, голови районів внесуть особисто та санітарний стан території у своїх районах. Тож надіємося, що незабаром Київ стане. Дуже дякуємо тобі, Інна, за твоє включення. Тепер ми знаємо, яка ситуація із сміттям на вулицях Києва, та також матимемо надію, що ця ситуація буде вирішена не тільки головами району, а й взагалі усіма комунальними службами. Так, Таня? Так, для того, щоб сильно не засмучуватись.